Врятувати життя за лічені хвилини. У найбільш людних місцях Європи та США вже давно встановили автоматичні дефібрилятори. Саме завдяки цьому обладнанню тисячі людей залишилися живими після раптового серцевого нападу. До того ж, прилад коштує недорого, як один смартфон. Чи з'являться такі дефібрилятори в українських містах та як провести передреанімаційні заходи, дивіться просто зараз у нашому сюжеті. Руки беремось в замок і натисками згори донизу, приблизно 5-6 сантиметрів, а це третина грудної клітки людини, згори донизу з ритмом 100-120 за хвилину натискаємо згори донизу. А чи знаєте ви, як діяти в ситуації, якщо прямісінько на вулиці комусь стало погано? Чимало людей гине ось так, адже їм вчасно не надали першої домедичної допомоги. Адже українці здебільшого просто не знають, як це робити. Я живу за границею, і там майже кожен знає, як надати першу допомогу. Я не знаю. І знаю, що в нас багато людей не вміють. І от як комусь щось погано стане, всі можуть стояти тільки дивитись. А я би хотіла допомогти. Проте непрямого масажу серця не завжди достатньо, аби повернути людину до життя. Левова частка раптових смертей від зупинки кровообігу стається через порушення серцевого ритму. В перші хвилини можна його відновити за допомогою дефібрилятора. Минулоріч в Україні загинуло близько 70 тисяч людей від зупинки кровообігу та серцевого ритму лише тому, що для відновлення життєдіяльності їм необхідно було провести дефібриляцію серцевих шлуночків. Дефібрилятор має йти в комплексі з серцево-легеневою реанімацією. Дефібрилятор сам не заводить серце, не дає йому старт. Він знімає фібриляцію, і ми вже його нашими натисками, непрямим масажем серця, повинні завести. І відійшли. Натискаю, всі відійшли. Пройшов струм. Починайте. Почніть серцево-легеневу реанімацію. Та в Україні навіть в місцях масового скупчення людей таких апаратів немає. Проте саме завдяки дефібрилятору можна врятувати життя. У людних місцях така є практика. Встановлюються дефібрилятори автоматичні, які не потребують спеціальних знань. Тобто, коли він вмикається, голосові команди дає зрозумілою мовою, що потрібно робити. Саме такими автоматичними дефібриляторами може скористатися звичайний перехожий, без медичної освіти і навіть спеціальних навичок. Адже апарат голосовими повідомленнями відтворює почергово кожну дію, яку слід зробити. Головне – правильно наклеїти спеціальні наліпки по діагоналі. Коли йде струм, коли йде удар, то проходить лінія в одну сторону і назад, і таким чином знімається фібриляція шлуночків. Окрім того, такий дефібрилятор в жодному разі не може зашкодити людині, адже апарат розпізнає серцеві ритми і спрацює лише тоді, коли розряд струму дійсно необхідний. Та от лише поки у Львові ще не усвідомили важливість такого нововведення. Вартість його приблизно 800-1000 доларів. Це насправді та дещо кусається, але це всього лиш навсього один айфон. І для людного місця, наприклад, в якомусь ТРЦ, вокзалі, школі і так далі, це не є дорого 800 доларів за таку важливу річ, яка дійсно рятує життя. Наразі у Львові дефібрилятори встановили в аеропорту, на стадіоні «Арена Львів», в одній з львівських IT-компаній, а два тижні тому такий апарат подарувала мерії Мальтійська служба допомоги. Проте цього недостатньо. Дефібрилятор вартує, як хороший смартфон з надкушеним яблучком. Однак він може врятувати не одне життя. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.